нас происходит. Сейчас посмотрим. Ха! Ха! Это те, кто мне нужны, но это беспредельщики реальные. Тут даже к бабке не ходи. Добрый день. Доброго дня. Выключи хоть фонарь, ты когда видеосъемку ведешь, выключи хоть фонарь. Почему вы решили? Мы же ему погано видим. Выключи фонарь. Ночи. Это ж терминатор. Это терминатор. Ну этих на этих. Нету этих. Наколенников. Ты зачем водителя избил? Зачем ты водителя избил? Которая находится в скорой помощи. А кто это такой? Я пытаюсь. Людина говорит, что он представляет его. Я хочу установить, кто это, имя его. Перед тем, как хочу установить, ваши представы, чтобы установить. Я задал вопрос, вы разглядаете справу? Я вам сказал, что мне треба зрозуміти, кого вы представляете. Может, вы не этого громадянина представляете? Вы разглядаете справу, на что вам потрібно? Я еще не начал разглядать справу. Я хочу тільки почати. Мені треба дані для того, щоб встановити, хто це такий, що це за громадянин, щоб розпочати проти нього проводити розгляд справи. Я вам вкотре відповідаю, що мені треба дані. Мені потрібні дані. Шановний, якщо у вас буде щось вирішити. За що тебе остановили? Бери зарядку. Скажіть, будь ласка, ви за яку рядку? 10 раз одне і те саме питання. Порядне зближення, не знаю, де у нашого ряду. Юра, мене Володимир. Там знак 516 є. Ви його порушили. Будь ласка, ваші документи, представтесь, будь ласка. Я ще раз докази покажіть, я вам дам документ. Я вам кажу, розгляд справи спочатку, потім докази. Згідно статті 247, справа не може бути розпочата за відсутністю події та складу адміністративного правопорушення. Вам це відомо? Відомо. Так які підстави? Дивіться, підстави для того, щоб громадянин хоча б представився, щоб ми зрозуміли, що хто це такий. Чому немає? Є в нього такий обов'язок? Є в нього такий обов'язок? Я починаю розгляд справи, проти кого я маю розпочати розгляд справи, шановний? Я вам ще раз кажу, що справа не може бути розпочата. Мені треба зрозуміти, проти кого я маю розпочати розгляд справи. Я розумію, що вам треба. Ви ж вже тут, адвокат вже тут. Вже тут надзор, вже тут. В чому питання зараз водію представитися, і ми розпочнемо розгляд справи. А в чому питання йому це зробити? Тому що мені треба, коли я розпочинаю розгляд справи, я не довіряю адвокатам, я не довіряю громадянам. Так що це ж таке ж саме і вас. Смотри, Женя, ти що, не довіряєш адвокатам или що? Ні. Поліція має захищати, а не людину. Куденко теж не довіряє адвокату. Я його не клав. А як він зупинився? А чому тут Куденко, Вадим? Ну Куденко пользується адвокатами. Куденко тут, при чому Куденко? А що ти за дичь несеш, що ти не довіряєш адвокатам? Ти вміняємий взагалі? Це моя точка зору суб'єктивна, Вадим. Так уволься і пойди на другу точку зору. Це ж теж моє рішення. Коли я зберуся, я це зроблю. Це ж ось ти сьогодні день зробив. Я не довіряю адвокатам. Пиздец. Будь ласка, ваші документи, шановні. Задержувай, короче. Документи проти. Хто задержаний? Задержувай його. Кого я задержую? Задержувай його. Ну, а наручники одягай, вези в райотдел. Он отказывается тебя предъявить. Навіщо? Ну, он отказывается предъявить. Навіщо, Вадим? Я не могу понять. Вадим, можна я чи з ним буду? Та й ти з тим і з тим. Вибачте, ім'я окупатів. Юрій Володимир. Юрій Ніколаєв. Юрій Миколаєв. Юрій Миколаєв. Я чи з вами буду спілкуватися? Так ти сказав, що ти їм не довіряєш. Ні тому, ні тому. От ми два чоловіка. Але ж він представляє, як він каже. От два чоловіка, яким ми не до... Я хочу документи, будь ласка. Треба встановити, хто це такий, для того, щоб ми... А це фішки вони поставили? Так, так. Когда они будут ваши, тогда вы будете... Нет, это не ваши. Это не ваши. Вас? Так не повторяйте, как я делаю. Правильно, так не можно рубить. Так не можно рубить. А что, вы подмогу вызвали или что? А кому она звонит? Спецназ зараз приїде, Вадим, в таких жилетках. Я так розумію, прийшов новий руководитель, дав вам в команду, нарушив ПДД, витягуємо з машини, правильно? Хто витягував з машини, Вадим? Ну ви чоловіка довели до того моменту, що приїхала скора. Зараз я яркості добавлю.
Данный автомобиль рухается, все правильно, робот бачить знак Е16, перестраивается в полосу. Рухається по полосі, яка вказує рухи вороч. Який автомобіль? Ну ладно, добре. Хюндай. Далі. Дивимося далі. А куди ви розвернулися? В смысле, куди ми розвернулися? Ну на машині. Ви про що зараз? Ми патрулюємо територію, Вадим. Короче, от з этим у мене є ролики. Короче, сильний чувак. Сделай проще лицо, улыбку сделай на устах. Люди тебя смотрят. А да чипай ты мне винтик. Короче, был в наколенниках, сейчас наколенники снял. Перчатки, это чтоб поняли, пощечины водителям отпускать. Телефон, чтоб, короче, сделать хом-видео. Ну просто боец невидимого фронта, правильно? Робокоп, да, он самый. Ну, пацанюра вот стоит, пока мисс ничего не говорит. А я-то думаю, где контент-то найти, а контент вот он. Я не понимаю, зачем вы хищник на турнире вообще? Вы что, охотитесь за лохами или как? А кто это? А где хищник? Кто это? Вы же охотники, короче. Короче, сама суть. Остановили водителя за то, что якобы он где-то там нарушает ПДД. В итоге обставили его фишками, фишки вы видели, я убрал. По сути, довели человека до того, что он вызвал скорую помощь, у него поднялось давление. И вот этот, представьте, вот, нужно сделать цирк для того, чтобы выписать гребаное постановление в 340 гривен. Вы понимаете? Это же грубейшее нарушение. Это Женька Лахтионов старший, есть младший. Младший там вообще отморожено наглухо. Они не могли меня видеть, потому что они там третьей или четвертой машиной стояли. Но никак они не могли. Они увидели, что там что-то. А что именно, не поняли. Показую вам. Бачимо автомобіль, який рухається. Ну, а ви бачите там особливо таку прикмету? Нажміть на паузу. Так, добре. От на крыше, що там вистачить? Ходімо, можете багажник відкрити, я покажу вам цю особливу прикмету, яку він зняв. Покажіть, що він зняв. Добре, на відео покажу потім. Покажіть. Потім покажіть. А чого потім? Перенесемо розгляд справи, я показую. Так справа не може бути розпочата за відсутності доказів. Вона може бути. Вона з фішкою так само. З якою фішкою? Вона з фішкою такою ж самою. Ми бачимо, що вона рухається. Ви гонитеся за автомобілем з якоюсь фішкою. Я фішка. Він громадянин, якого ви представляєте, якого ми зараз не можемо зрозуміти. Багажник можете відкрити? Ми покажемо. Вона відказується. Бачите? Відмовляється. Якщо він відмовляється, значить воно так і є. Можемо перенести розгляд справи, якщо ви бажаєте, і розглянути його в УПП. Слышиш, знаєш, саме цікаво, що ти зробив шоу, скільки там штраф? 340? 350, 340. Ну, 340 гривень. Так це не я зробив. Так ти зробив шоу. Це не я зробив. Це не я зробив. Понимаєш? Вигань. Це грубіше нарушення. Давай вопрос. Це не грубіше. А чого тут скорая делает? Я не знаю, ви спитаєте громадянина, він же ж... Ну ви його довели до інфаркту, понимаєш? Яким чином, скажіть, я ж не знаю, яким чином ми... Ну чому? Якщо ви вважаєте, можна я скажу, щоб було конструктивно? Якщо ви вважаєте, що ми довели когось, що ми довели, то зверніться, будь ласка, зі скаргою на вищестоящі інстанції, для того, щоб вони розглянули і встановили, ми це довели, чи громадянин сам себе довів своїми діями. Тому, в зв'язку з цим... Він говорить, що він бився ще головою об руль. Да, він може ще щось робити, я ж не знаю. Я пішов скачувати відео, як цього хотів громадянин, і попросив його документи підготувати. Документи я досі й не бачу їх. Скільки ми вже тут стоїмо, спілкуємося, документів зовсім він не показав. Швидкій медичній допомозі громадянин відмовився також представитися. Він діє чисто по вашій схемі, діє чисто по вашій схемі. Не давай документи для того, щоб не розглядали справу, бо винесуть. Ну так, така у вас схема, я ж не знаю. З Юрієм
Миколаевичу. Ми вже другий раз зустрічаємося, одне і те ж. Я думав, що він хоч може змінився. Зараз ми розпочнемо розгляд справи. Ти що, ти зараз оскорбляєш адвоката чи що? А де я образив адвоката, скажіть, будь ласка. А для підвідки я мав змінитися, скажіть, будь ласка. Розглянемо справу. Якщо ви вбачатимете, якщо ви вбачатимете якісь порушення з моєї сторони, якщо ви вбачатимете якісь порушення, ви можете це оскаржити. А судовий збір ви заплатите? Якщо це буде вина моя, якщо ви виграєте, звісно, сплачу його так, я. Чого? Сплачу. Буде ваша, а ДПП не буде платити за тебе? Ну, ви ж хочете, щоб не, я... Не, подожди, ви ти... Ж хочете, щоб я а сплачу. Я тебе говорю, ти не зможеш його заплатити. Тоді, бачите, я не зможу. Ну, ти ж, ти ДПП буде сплачувати, ну, правильно? А хто ДПП це фінансує? А хто це фінансує? Громадяни зі своїх податків. Mm-hmm. Ми повертаємося до того, до що чого? Судовий збір повертається не з його кармана, з мого, з Вадима, з іншого. Ви ж подакуєте. Чому ви не платите? Ж налог постійно, і військовий, все ми сплачуємо. Вам компенсується всі ці витрати, всі ці податки. Ну, я туди, чесно, я туди... Відео, як зняли фішечку. Ви хотіли відео, як зняли фішечку? Ми зараз вам покажемо відео, як зняли фішечку. Так, народ, в принципі, то, що здесь происходило, сразу говорю, этого делать нельзя. Там, фішки трогать, там, общаться с полицейскими, да, они негодяи, да, они там нехорошие люди. Но вот эти телодвижения, то, что я делаю и как мы разговариваем, я вас переконливо прошу, не повторяйте то, что мы делаем. И если вы нарушили правила дорожного движения, и вы знаете, что вы его нарушили, и пытаетесь уйти от ответственности, будьте готовы, что вы понесете финансовую часть. Хоть вы будете обжаловать постановление, хоть вы будете его оплачивать. И если вы готовы качаться до конца, вы будете качаться до конца. Но таких, как я и мои коллеги, всего лишь 5%, а то и может и меньше. Поэтому полицейские не стали дальше раскачивать эту ситуацию, хотя там, ну да, есть какое-то видео, ну да, есть нарушение какое-то там, непонятно, где-то там под знаком. Но опять же, знаки 5.18, 5.16, это не есть грубое нарушение. Все может в жизни быть и произойти. Поэтому, друзья, я знаю, что много не подписано на мой канал. Обязательно вам всем нужно подписаться, оставить свой комментарий и поделиться этим видео, а также вступить в нашу группу «Надзор Харьков». Ссылки все в описании. Ну а если тебе нравятся мои проекты, ты можешь сделать свой донат по ссылочке в описании. Я погнал дальше.